Вітаю, друзі! Інформаційний марафон «Переможний вітер» в ефірі. Мене звати Марія Тарасенко. Сьогодні у нас в гостях переселенка із Херсону Леся Бонедесюк. Лесю, вітаю вас! Розкажіть, приїхали ви у Кропивницький і знаю, що розвиваєте тут громадську організацію. Але спершу я хочу запитати, чому саме приїхали у Кропивницький? Доброго дня. Ну, мій вибір ліг на Кропивницький через те, що, по-перше, так склалося, що сюди їхали люди, з якими я виїздила з Херсонської області. Ви, мабуть, знаєте, да, що з Херсонщини взагалі трошки складно виїхати через те, що там окупаційні війська і тому... Ну, так склалося, що я їхала сюди взагалі з чужими людьми. Да, розкажіть вони... трошки детальніше про цей процес виїзду. Наскільки це взагалі складно здійснити? Ну, дивіться, я виїздила з Херсона на початку квітня. Це було 7 квітня. От, це, я не можу сказати, що це було занадто складно. Ну, так склалося, що там по дорозі було 7-8 російських блокпостів. На кожному блокпосту в нас запитували, куди ми їдемо, чому ми виїздимо з Херсонщини, якщо у нас на Херсоні так добре. Тобто причину, куди саме їдемо, дивилися наші документи і дивилися і на деяких блокпостах мобільні телефони, перевіряли, чи там немає ніякої там символіки української, переписок, фотографій тощо. Тобто, якщо у когось була якась українська символіка, там герб або прапор, що за це могло бути? В той день, коли я їхала, таких ситуацій, на щастя, не було, тому я так не знаю. Але з розповідей знайомих, друзів, були випадки, коли забирали телефони або не пропускали. Тобто, заставляли стояти на блокпосту або ж повертали, казали, що ви далі не поїдете, і вони їхали назад до Херсона. Тобто, ви вже знали завчасно, що краще себе не наражати так. На зайву небезпеку. Так. Як довго по часу ви проходили ці блокпости? Я, мабуть, годин 6 їхала до першого українського блокпоста. Тобто з Херсона ми їхали через Снігурівку Миколаївської області, і от після Снігурівки вже були українські блокпости. Які відчуття були, коли дісталися вже українського блокпосту, побачили українських хлопців? Я ніколи не думала, що я буду так сильно радіти українським воїнам. Але насправді це були ці відчуття дуже складно пояснити. Ну, я була просто щаслива. Тобто я нарешті відчула, що я в безпеці. Я розумію, що зараз повсюди безпека така відносна, але все одно я була рада, що я на українській території. У Кропивницький ви вже дісталися з людьми, з якими ви виїздили, так? Сюди приїхала з чужими людьми, і так склалося, що перший час я жила також в чужих людей. У мене тут немає ні знайомих, ні друзів, тобто нікого. І через знайомих-знайомих, так би мовити, вдалося знайти житло тимчасове. Ну, там ми поселилися на деякий час. І у нас, так сказати, було декілька днів для того, щоб подумати, куди ж їхати далі і що робити далі. Ви з кимось із рідних приїхали, так? Так, я сюди приїхала з дружиною брата та їх маленьким сином. Угу. Я знаю, що ви з собою перетягнули і діяльність свою. Скажіть, будь ласка, громадська організація, яка вже існує, в якій ви, так скажемо, працюєте, чим ви саме займаєтесь, над чим ви зараз працюєте? Дивіться, взагалі сферу своєї діяльності все ж таки я змінила по приїзду в Кропивницький. Раніше я працювала в освітній сфері, я працівник Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Але на Херсонщині я також займалася громадською діяльністю, я секретар Херсонської міської молодіжної ради. Коли приїхала в Кропивницький, то мені вдалося знайти тут роботу. Зараз я працюю в громадській організації «10 квітня». Ця громадська організація є виконавчим партнером УКБ ООН. І наша основна діяльність – це надання юридичних, соціальних та психологічних послуг для внутрішньопереміщених осіб. Угу. Тобто цю діяльність ви вже знайшли тут, у Кропивницькому? Так. Так, і я знаю, що ви хочете зараз розвивати власну ГО. Розкажіть, які є ідеї і напрацювання? Так є. Дивіться, я просто, коли приїхала в Кропивницький, я відчула, так мовити, самотність. Так? Ну, хоч я приїхала сюди з членом родини своєї, але все одно,
дуже важко знаходитись в чужому місті, знаючи, що тут ну, майже нікого немає із рідні, з друзів, із знайомих. І працюючи вже з внутрішньопереміщеними особами, я дуже часто бачила такі ж самі настрої у інших людей. Тобто їм не вистачає спілкування з людьми, які пережили все те ж саме, що і вони пережили. І от таким чином в мене з'явилася така ідея об'єднати херсонців у місті Кропивницькому. Тобто я хочу створити таку громадську організацію, в яку ну, в склад якої будуть входити представники з Херсонщини, не обов'язково з міста Херсона, це ну, будь-хто з Херсонщини, які мають такі ж самі, так сказати, настрої, як і в мене. Тобто, щоб ми спільно разом допомагали людям із Херсонщини, які цього потребують. Чи є у вас інформація взагалі, як багато херсонців от приїхали до нас? Ну, на жаль, статистики щодо до кількості переселенців з Херсонщини взяти я ніде не можу. Тобто вона є, в принципі, але ну, ніяка установа навряд чи її дасть. Тобто, ну, але ось так, про особисте спілкування. Спілкуючись із внутрішньопереміщеними особами, я розумію, що херсонців тут дуже багато. Мабуть, на рівні, як із східної ну, частини України. А скажіть, із ваших колег із вашого рідного міста когось тут зустрічали у Кропивницькому, хто міг би вам ось допомогти це все зробити, організувати? Так склалося, що в громадській організації нашій працює також, у мене є колега, вона також з Херсонщини, взагалі родом з Кіровограду, з Кропивницького, але ну, деякий час жила на Херсонщині, і от вона підтримує мою ініціативу, тому, думаю, ми разом будемо над цим працювати. От ви сказали, зацепили таку тему, що от самотньо, коли приїздиш, відчуваєш себе одним у чужому місті, взагалі от чи побороли вже ці відчуття? І що допомогло? Мені допомогла моя робота. Я, коли я почала якусь діяльність, то це, ну, насправді це дуже допомагає, тому що я, в мене є колеги, які постійно мене підтримують. І в мене є, так сказати, досвід роботи з внутрішньопереміщеними особами, і я розумію, що я така не одна. Я розумію, що ну, нас насправді дуже багато, і в Кропивницькому, і взагалі по всій Україні. Тобто це не моя особиста проблема, це проблема багатьох людей. І я ну, спілкуюсь з багатьма людьми, і я розумію, що ну, так склалося, що в багатьох людей ситуація насправді гірша, ніж у мене. І таким чином я розумію, що ну, я не одна, нас багато, і я можу об'єднати нас, і нас буде ще більше, і нас буде ще більше підтримки. Ось якось так. Так, скажіть, коли чекати вже такого повноцінного старту у громадської організації, і де вас можна буде знайти тим, хто, можливо, хоче доєднатися або отримати якусь допомогу? Найближчим часом я хочу створити чат у Вайбері для херсонців. Ну, звісно, буду проводити якусь піар-кампанію для цього чатику, тобто ну, треба буде зібрати цих людей там. Ну, а саме коли ми створимо громадську організацію, на жаль, сказати не можу, тому що для створення ГО двох людей дуже мало. Зараз я, так сказати, в пошуках людей, які б хотіли б також взяти в цьому участь. Ну, думаю, через тижня-два ми вже почнемо говорити саме про створення цієї громадської організації. Тому, якщо нас хтось дивиться з таких активних херсонців і ви знаходитесь у Кропивницькому, долучайтеся до Лесі, до цієї ініціативи. Лесі, я вам дуже дякую за цю розмову. Що сподіваюся, що ви не пожалкували, що приїхали саме у Кропивницький. Дякую за те, що ви починаєте тут щось розвивати нове. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і шерте нас. До зустрічі!